Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Не можу собі відмовити у задоволенні пройти з садочком, подивитися, що новенького дарує нам сьогодні садочок. І запрошую вас із собою. Підемо погуляємо. Спочатку я вам розкажу, чим я обробляла сьогодні троянди. Троянди і гортензії теж. Тому що вчора побачила павутинного кліщика на деяких трояндах. І вчора вже обробила, але було дуже вітряно. І прийшлось зраночку встати і обробити. Ось таким препаратом Віртимек додала. Такий прилипач у Марини з Кірської брала 2,5 мл на 10 літрів води. І Плантафол 5. Привіт. Ну, привіт. Ну, чого ж ти відвернулася, Шада? Подивись на мене. Шада, подивись на мене. Подивись в очки. Ну, подивись ще раз. Ну, отак. Ну, що ти? Прийшла, просишся і відвертаєшся. Все. Отаким Плантафолом 5-15-45. Оце все додала у бак і обробила. А вже завтра зроблю обробку від хвороб профілактично. Хвороб поки що немає, але все ж таки треба слідкувати. От обробку від шкідників я давно не робила. Майже місяць. От, і бачите, прогавила. Павутинний кліщик вже з'явився. Ну от, а тепер підемо погуляємо. У вазонах вже підросли мої квіточки, які я саджала. Трохи сахарський пісок отой не змивається. І ось ще один вазончик. Така соковита зелень. Лавандочка так гарно піднялася в цьому році. Минулого року я висадила її отут біля дорожки. Це для того, щоб Шада перескакувала вище і не затаптувала рослинки. Мала красунька моя квітує, назву підпишу, бо не згадаю, таблички немає. Але назва умовна, так скажемо, я в інтернеті знайшла, тому що довго іскала назву цієї квіточки. Невеликий такий кущик в неї, зовсім невеликий, десь сантиметрів 40 може буде. І ось, подивіться, такі китиці набиті. Скільки квіточок на однієї китиці. Ви чуєте, як Волга співає? У вазончиках теж рослинки підросли. Ой, подивіться, яке молодило це. Все в павутинці. Затягнуто павутинкою. А цей буде очіток квітувати. Малесенький. Такий він гарний. Оце я купила, а виявляється, мені так здається, що в мене таке є, і ще й багато його. Квітують гейхери. Піч дріфт. От тепер вже я бачу, що вона
почвопокривна так впала прямо. Ну, дуже мила троянда. Оці сада. Бачите? Її треба показувати. Ти морда нагла. Ну нагла ж ти морда. Гладити тебе, да? Давай, буду гладити. Оці бутончики такі яскраві. Так мило виглядають. Дуже подобається ця троянда Peach Drift. Моя любимка. Aurea spicata. Подивіться на цю красу. Ну, це таке видовище. Не знаю, як це можна не любити. Такі ніжні. Блискучі, м'якенькі. Боже, яка краса. Як я це люблю все. І як гарно здалеку виглядає троянда Iconic. Піна квітів. Вона квітує вже давно. Вже мало таких яскравих квіточок, більше таких, які порозкривались давно і вигоріли трошки, такого вершкового кольору стала, а серединка все одно яскрава. Клематісні обі. Я його завжди на обі називала. А він не обі. Він трохи камера його висвітлює, він темніший набагато. Магнолія Дженні нав'язала насіння, але мені воно не потрібно, і я його отак обламую просто. Може, дві штучки так залишу, а все, скільки дістану, дістану я багато, от все позламую. Навіщо, щоб ось, дивіться. Навіщо забирати сили у дерева? Воно ще буде квітувати влітку, я так очікую. Тому позабираю. Воно деяке і саме падає. Але прискорю цей процес. Прискорила. Нічого, це обрізка така. Це Lindsay N гортензія. Яка вона красуня. Цього року вона так наросла добре. І кожна гілочка, кожна з квіточками. Супер. Будемо милуватися. Purple Splash. Більше вже квіточок, але це ще не пік квітування. Моя яблучна троянда, вона пахне яблучком.
Ну, така вона красуня. От можна стояти і просто розглядати квіточки. Та ще й ароматно. А іволга як співає. Сподіваюсь, вам чутно. Тут готується Мімі Ден і маленька моя мінічка Лілі Роуз Вондер 5. От малесенька, але вся в пуп'янках. Горить на сонечку Алегрія. Яскрава. Гарна троянда. Ця сприка якась особлива. Листя темно-зелене і такі яскраві квіти. І бутони такі темні-темні. Гарний сорт. Вони всі гарні. По-своєму, кожна по-своєму. Там чері бренді. Розкрилась півонія Гледіс Ходсон. Тут якраз можна подивитися і на сам пуп'янок. Трохи гафровані такі пелюстки. Забарвлення має тут трошки рожеве з зеленим. Оце такий напіврозпуск тільки розкривається. Великі крайні пелюстки. І така плотна серединка кудрява. Ось так потім квіточка виглядає. Це ще тільки-тільки початок. Видно вже така корона. Ось теж тільки початок. Перші ряди відкрилися, а тут ще багато пелюсток. А ось це вже квітує давно. І ось так він потім виглядає. Але мені здається, що це ще не кінець. Там є ще накручено багато. Повна півонія така набита. Квіточка важка і потребує підв'язки. Видка троянда світ силуета. Це щось неймовірне. Плюс цієї троянди такий величезний, що в неї гнучкі, тонкі отакі пагони. І її можна заплести навколо якоїсь опори. Круглої, квадратної, ну якою завгодно. Можна отак, як я, зробити просто на таку опору. Вона багато місця не потребує. Але троянда просто супер. Гілочки в неї гнучкі і поникають під важкістю квіточок, хоча вони такі повітряні, легкі, але все одно
І такий, наче то водоспад з квітів. Ну, ви подивіться на цю красу. Це ж таке ніжне. Трохи ще залишилось рослинок мені розпродати. Це Єва. Starlet Єва Rose. Починає квітувати. Багато в неї бутонів. Уявляю, яка то краса буде, коли вона вся розкриється. Вільям Моріс вже починає квітувати. Такий аромат в цієї троянди. Не знаю, що краще пахне. Вона чи оця гвоздичка. Шалений аромат, приємний, солодкий. Тут щось таке цікаве розкривається. Ще не розкривається, але уже ось-ось. Це пересорт. Цікаво, що це буде. Це замість Pink Giant. Прийшла півонія. Дуже цікаво. Стебла такі міцні, прямі. Півонія Myrtle Gentry ще квітує. І вона начебто набула такого ніжного блідо-рожевого кольору. Навіть я б сказала, що не рожевого, а лавандового кольору, бузкового. І це вона ще не розкрилася. Вона довго квітує вже, але так повільно відкривається, серединку ще не показала. В нашому садочку це найароматніша півонія. Самий сильний аромат в неї. Приємний трояндовий аромат. Сорт мене просто вразив. І красою, і ароматом, і тим, що квіточка повільно відкривається і квітує довго. А там ще досі теж довго квітує. Досі квітує Sweet Sixteen. Квітка вже вигоріла і стала біла з жовтою підсвіточкою. Є трохи, зовсім трохи залишилось рожевого місцями. Теж довго тримає квіточку, гарна півонія. Подобаються півонії, які довго тримаються на кущику. Можна насолодитися квітуванням. Не облітає швидко. Queen Bee вже все. Вже можна обрізати, не мучити його. Вже ось-ось буде облітати. Ну, ці ще тримаються, але таке. Стоять мої огірочки. Начебто вижили. Так холодно в нас вночі, дуже холодно, прямо
Сьогодні, мабуть, градусів 8 було. Дубак. Огірки такого не люблять. Ну, нічого не зробиш. Така хазяйка висадила раненько. Шикарний салатик тут в мене між півоніями виріс. Сорт підпишу, в мене є. Цей вже почав в'язати голівку, а цей пішов вже в насінечко. І хочу вам показати помідорки. Це ті, що були під тепличкою. Я їх вже два рази підв'язувала. Ось вже квіточки є. Це по два кущика кожного сорту. І ось видно, однакові і квітують однаково. Є вже, в'яжуть квіточки. І ось якийсь сорт теж квітує, є квіточки. Джокер вже квітує давно і дивлюсь, що поміняв вже колір, став світліше, але кінчики ось ці, вони все ще темні, темно-рожеві. І серединка теж. І це такі переливи, таку підсвіточку дає. Не дарма я так хотіла цей сорт. Кожна пелюсточка відокремлена. Її видно, не зливається. Полуниця з суницею схрещена. Шада, мабуть, не помітила ще. Оцю можна зірвати, тому що вона її з'їсть. Поки я знімаю, хожу, вона її з'їсть просто. Вона це так і робить. Виїдає все. Ну так, якщо все засадила квітами, то полуницю приходиться садити між помідорами і між півоніями. В мене петрушечка росте. А тут салатик теж уже йде в стрілочку, але все одно такі ніжні-ніжні в нього листочки. Назву теж підпишу. І він, до речі, зимував у мене. Це він пережив зиму, не змерз, і ось досі росте. Поки ще є можливість, покажу вам цю півонію. Це June Rose. Кінчики світліші, а серединка до центру полісток темніша. І виглядає це дуже-дуже так привабливо. Цікава півонія. І вона ще й ароматна. Ось-ось розкриється Lottie Dawson минулого року.
ця півонія не квітувала, цього дала одну квіточку. Ну, така закрутка інтригуюча. Цікавенька. Салмон Хейс вже вигоріла зовсім. Набула такого кольору слонової кості, і підсвіточка в неї абрикосова з лавандовим відсвітом таким. Ось. Вражаючий такий сорт. Дуже подобається він мені. Навіть коли він вже довго квітує, квіточка все одно приваблива. Колір вона змінила, але квітка все одно приваблива. Кінчики такі з рожевим напиленням. Трохи-трохи є рожевого напилення, і тільки з тієї сторони, де сонечка більше бачить. Цікава, цікава півонія. Квіточка мені подобається. Ну все, ще одну півонію і піду у троянди. Вже щоб не повертатися сюди. Це Touch of Class. Повністю вже вона розкрилася на повну силу. Квіточка велика. Величезна. Мабуть, сантиметрів 19-20 має. Дуже велика квітка. Оця півонія перша відкрилася. І досі вона стоїть. Не посипалась. Так, півонії квітують один раз на рік. Це засмучує. Але ж які квіти! Які в неї квіти! Яка насолода дивитись на цю красу! Спогадів буде на цілий рік. Відео буду передивлятися. І сучасні сорти досить довго тримають квіточку. Дехто і 10 днів тримає. Ну, тиждень це точно. Але більшість тримає 10, а є і більше днів. Красуня вона. Touch of Class. Показати вам весь кущик. Це другий рік. Ну, і тепер підемо до розарію. Шавлія розарій. Шавлія прикрашає квітник просто супер. Навіть коли не квітують ще троянди так масово, а квітник вже виглядає дуже-дуже привабливо. Яскраво. Притягує погляд. Ну, тут з новенького поки що нічого. Ну, покажу. Луна трендсеттер. Повільно відкриває. Я вам вже два рази показувала її. І вона досі не відкрила повністю квіточку. Так вона, мабуть, і залишиться. Ось ця трохи більше. Але все одно вона так і
тримає квіточку свою. Зелені краєчки, плюсточки. І я вам третій раз показую, а вона колір не змінює. Бачите, вона така жовтенька, як жовточок. Така і залишається, не вигоряє. Реверс трохи світліший в неї, а серединка така яскраво-яскраво жовта. Прямо колір жовточка, домашнього жовточка, домашньої курочки. Так, тут джеліта. Буде скоро вже, красуня, я тебе чекаю, ти така в мене любимка, так довго квітуєш. І розкрилась, зараз подивлюсь назву, це троянда графіня Ельке Цуранзау, це ще виговорити потрібно. Отака квіточка, начебто здалеку вона біла, а вона така ледь-ледь помітна рожевість є. Майже непомітна, але все ж таки вона є. Поряд якась шавлія. Сама пізня. Одіссея ще досі квітує. Він перший розкрився. Не можна пройти мимо і не зняти цю красу. В ньому все приваблює, і бутони самі такі темно-рожеві. І квіточка лавандово-бузкового такого кольору. І оці віки. Потім, коли вона вже довго стоїть, ну як довго, десь на третій-четвертий день, то віки отакі стають. Ось. Гарно вона поєднується і з рожевою шавлією. І також з фіолетовою. Безпрограшний такий варіант. Фіолетова багато до яких пасує. Принцеса Міюкі я цього року її пересадила сюди. І цумугі бачу вже. Ось-ось вона тут змішалася з шавлею. Це, здається, плюмоза називається шавлія. Височенна. Росту такого ж, як і цумугі. Навіть цумугі не видно за неї. Ну і прекрасно. Такий кущ буде тут розквітне. Цумує, буде дуже гарно, і розквітне і ця. Як так вгадала, посадила, що обидві в один час будуть квітувати. Так, оцю малу покажу ще раз. Теж я її вже показую дуже-дуже давно. Тут оці шпаки загажують мені мої любимки. Трохи-трохи, отут, отак, якщо дивитись, то вона трошки-трошки начебто змінила колір, посвітлішала. Але підсвіточка все одно в неї є. Такий теплий, рожевий світиться звідти.
А ця розкрилася недавно. І вона серединка зовсім інша. Бачите, з такою абрикосовою, рожево-абрикосова така підсвіточка. Ось вони поряд. Отак міняється вона. І в такому вигляді вона красуня. І в такому вона найгірше виглядає. Троянда супер. Замовляла у Олени Тур. Можете знайти її у Фейсбуці. Це теж її трояндочка. Називається, зараз подивлюсь. А, Imagine. Теж довго-довго вона так розкривається і міняє свій колір, але він від цього зовсім не псує вигляд троянди. Навпаки, вона стає гарніша з часом. Серединка ще не розкрилась зовсім, але мені здається, що вона квартирована така на 4 сектори ділиться. Все видно. В неї приємний-приємний аромат. Ще одна трояндочка від Олени Тур. Це осіння посадка. Зовсім малеча така. Ось. Pink Blossom. Але подивіться, яка краса, який колір. Пінка я тут поки що не бачу, я тут бачу лаванду. Забарвлення бутону таке цікаве. Подивіться. Кожна пелюсточка наче окремо так виділяється оцією смужечкою вишневого кольору. І серединка, поки що я бачу лаванду тут. От в затінку. Так, якщо на сонці, і то все одно лаванда. Це японська троянда Міябі. Гарна відпуп'янка і до повного розкриття. Ельф. Видка троянда ельф. Зараз покажу вам бутон. Дивіться. Він зелений-зелений. Зеленого кольору. Хочу дотягнутися до квіточки самої. Ось вона. Ось вона. Така лимонна підсвіточка у цієї квіточки. Це вона ще не розкрилася. Бутон ще такий напіврозпуск. Багато бутонів. Якщо трипси не нападуть і не зжируть, то буде шикарний вигляд. Навесні я показувала вам, що я її обрізала навіть нижче землі. Бачите, не видно пінка. І пролікувала її. І ось вона вдячна видала мені вперше за 8 років. 1, 2, 3 і 4 базалочки.
Це Blue for You. Ну, цього року вона досить довго тримає квіточку і не погоріла. Ну, в нас і немає такої спеки, як завжди. А вночі то і зовсім дубар такий. От зараз вона дійсно з таким блакитним прямо відливом. Лавандова. Лавандова сіра якась, ну не знаю, як колір. Це вона на цьому місці росте вже другий рік, а так їй 3 роки. Вона на іншому місці росла. Там всередині такі віки теж. І квіточка цього року теж крупніша, ніж була. Августа. Августа. Теж після оновлення така квітка. Велика, велика. Це вона ще не розкрилася. Покажу ще вам, поки не відквітував. Клематіс Comtesse of Lovelace. Він трохи вигорів і став такого босково-лавандового, трохи фіолетового кольору, але вже не такий яскравий, як в перший розквіт. Дуже великі квіти. І краса нереальна, казкова. Витка троянда Кізін Джорджія. Цього року в неї дуже багато бутонів, і вона, дивлюсь, що свої гілочки трохи так понахиляла. Важкі. Ще й клематис тут причепився до неї. Бачите, стільки бутонів, що затиснута квіточка. Початок вона більш жовта така, жовточок. А потім трохи вигоряє і стає такого молочного кольору і з жовтою серединкою. Дивлюсь, що з клематісом вони потоваришували. Одна гілочка, бачите, яка важка і зламалася. Потрібно обрізати її. Блю парфум.
Ешлі, коли вона такі бутони собі наростила? Величезні вже. І забарвлені вже. Навіть не помітила. Бутони величезні. І вона теж була дуже коротко обрізана. В цьому році троянди так реагують на перепади оці температурні. І в основному у чайно-гібридних я примітила, що листячко отак зморщене якесь. Флорибунди ніяк не реагують. Ось бачите, флорибунда, все добре в неї. Ну трошечки щось тут, але це, здається, нестача якогось мікроелементу. Та чайно-гібридні відреагували, так. Да. Це Стефані Баронін зу Гутенберг. Довго тримається. Це вже повний розквіт її. І дивіться, з бутоном як гарно. Бутончик. Легка рожевість є. Але вона з'являється тільки вже, коли квіточка довго стоїть. А ця ще ось напів розкрита. Бутончик ніжний в неї. Це бутон троянди Blue Girl. Люблю такі троянди попелясті, але вони зазвичай не тримають довго квіточку і горять на сонці. Ну ця красуня не горить. Blue for you, та горіла завжди, постійно вона горіла. А от ця ні, краса яка. Лінда Белінгхем забарвила теж свої бутони вже, і бутони такі, вже бутони навіть класні. Камера не хоче працювати. Ось. Навіть бутони вже гарні. Мока роза. Вже майже всі квіточки розкрилися. Деякі напів розкриті. Ота квіточка перша розквітла. Вона довго тримається на кущику. Трошки пригоріла. Квіточка велика в неї. А ось коли вона тільки розкривається, дивіться, оце точно колір кави. Кави з молоком. Дуже гарно камера передає зараз колір. Прямо один в один. Наскільки я бачу, відсвічує, але все одно бачу, що передає прямо от точно. Не викривлює. На кущику різні квіти. Ця такого кольору, та світліша, бо вже раніше розкрилася. Ця теж зовсім інша. Тут є гірчичний колір такий, пробивається. Коли тільки-тільки
розкривається, то в неї є трохи кольору такого бузкового, наче з таким бузковим відливом. Уряд ювілей принцу Монако. І от на цьому місці бачу, що квіточка така яскрава, дійсно, тому що там він ріс і затіняли його Артеміс, там Августа, там не пам'ятаю, яка троянда. І він був постійно білий, і тільки краєчки були такого яскравого кольору червоного. А тут більше сонечка йому. І от квіточка більш така забарвлення, в неї більш червоне. Тут майже чорний такий кінчик. Ось цей кущ Августи був обрізаний нижче землі. Видав мені базалки 5, здається, да, великих і одна маленька. І в висоту вже, мабуть, 1.10 метри має. Тому не бійтесь оновлювати свої троянди. Вони все одно наростять пагони. Летиста троянда Сантана. Такий глибокий, насичений червоний колір. Дуже сильний, приємний аромат. Бутони майже чорні. І розкривається отака краса червона. Довго тримається на кущику. Щось мене сьогодні пробило, то я почала розказувати про мої характеристики. Подивіться на цю красу. Не можу сказати, що я поціновувач і любитель червоних троянд, але трошки є. Більшість все ж таки світлих тонів, як і півонії, але трошки червоних є. Оце одна китиця, ви бачите? Оце все одна. Яка вона щедра, ця красуня. Ось так вона цього року заквітувала. Double Delight. Теж видав цього року по одній квіточці, був коротко обрізаний і хворів, і думала, що він пропаде. Ні, вижив. І ось такий високий бутон, чимось схожий на ювілей принца Монако, але все ж таки червоний, не такий, як у принца де Монако, і серединка не біла, а з такою жовтою кремовою підсвіточкою. Знову покажу вам цю красуню. Мюртенгерське аббатство. Цікаво порахувати, скільки вже вона днів, оця квіточка. І вона досі не розкрилася. Стоїть, наче заморожена. Чи заворожена.
Такі в неї квіточки, наче пластмасові. А бутони вишневого кольору. І реверс трохи є вишневого. Тут поряд незнайомка. Мені підказали, що це може бути талея троянда. Але на відео я дивилась, що талея, вона більш рожева. Моя начебто жовта, але от бачу, що рожевинка ось трохи-трохи проглядується отут. От. Може це і дійсно талея. У кого є така троянда талея, порівняйте, будь ласка, напишіть мені. Мало в кого зараз вже квітують, тільки на півдні троянди квітують, але може пощастить і в когось є така троянда. Мені вона схожа ще на Пенні Лейн, чайно-гибридну. І ось на неї і напав павутинний кліщик. Я одразу це помітила по листячку, перевернула і знайшла. Тому не чекайте, коли він прийде до вас і заплете ваші трояндочки. Обробляйте одразу, профілактично. Ось бачу павутинку. Ну і залишились ще дві троянди видких. А, і ось що хочу показати. Це Бразер Чак півонія. Кудряха така. Подивіться, як вона світиться. Які переливи. Яка вона густа, набита, і це вона ще не розкрилася. Там зсередини наче трошки рожевого, навіть не рожевого, а персикового кольору проглядається. Як тістечко. Багато засушила бутонів. Тут їй мало поливу, і вона не бачить води так багато, як їй потрібно. Дуже ніжна півонія. Така, наче виглядає такою легенькою, пухнастою. Багато-багато полісток, а сказати, що вона важка, не можу. Ось вона тримається сама, підв'язка їй не потрібна. Бачите, сама тримається. А ще що хочу показати. Вчора випадково примітила. Я вам розказувала, що привезла з Португалії анемону, суміш. І ось один кущик заквітував. Тут зовсім темно під ялинкою. То вони витягнулись такі високі квіточки. Яскрава анемонка. Це я купувала суміш. Є ще один кущик, здається, навіть два. Але ці не заквітували.
Ну, добре, хоч не пропали. Цими двома трояндами я закінчу своє відео. Це попереду Розаріум Ютерзен. От в такому вигляді він мені більш за все подобається, коли вже розкрилися квіточки, але не всі, а є і бутони, і розкриті. От так він мені більш за все подобається, щоб трохи і зелені було. Бо коли все відкривається, то зелені зовсім не видно. Повністю все в квіточках. Щедра дуже троянда ця Розаріум Ютерзен. Ой, а які бутони. Яка вона класна. І квітує вона щедро, багато квіточок дає. І квітує вона до морозів постійно. Єдине, що мені в ній не подобається, це її габітус. Вона постійно якась така розкоряка, як павучок, і притриматись якоїсь форми дуже важко. Вона відгинається, вона вистрілює свої гілочки довгі по бокам. Ну так. Але троянда дуже-дуже гарна. Вона відквітає, тут же проходить там пару тижнів, і вона знову квітує. А ось Оранж Мейландіна, ця троянда, мені подобається, що як прив'язав її, от хочеш таку вузеньку форму, охайну, ось вона отак і буде триматися. І з самого низу квітує, Розаріум теж з самого низу, ось. Бутони, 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 бутони. І Оранж Мейландіна. Тут сонця достатньо їм, і вони квітують прямо з самого низу і до верху. Троянда вогник. Спробую показати ближче. Може, вона покаже квіточки. Аромату в неї зовсім немає. Розаріум пахне приємно, ароматна троянда. А от Оранж Мейландіна, вона мені зовсім не пахне ніяк. Все одно не показує. Якось колір відбиває. Все, дорогі мої, прогулянка вийшла, мабуть, більше години, але показувати багато чого є. І поки що у вас холодно і не квітує, то хочеться вам дати цієї краси, щоб ви насолодилися нею. Purple Splash. Краса з усіх боків. Дякую вам за підтримку каналу мого. Дякую за ваші коментарі, побажання,
вподобайки, репости, перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам. Молимось, тримаємось і за них. Нехай наші молитви допоможуть їм бити ворога. І бажаю всім-всім повернутися додому живими і неушкодженими. З перемогою. З нашою перемогою. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! І до зустрічі, друзі!